З президентом і з прем'єром ми обговорювали декілька питань. Перше – це, звичайно, виконання Мінської угоди, і Росія зобов'язана виконати Мінську угоду для того, щоб в Україні і в Європі був мир і стабільність. Тому що сьогодні Україна – це передова лінія захисту Європейського Союзу. Я думаю, що навіть дискусії немає про те, що санкції будуть продлені. Ключова задача – це Росія обов'язана виконати Мінське соглашення. Ми зі сторони України виконуємо все, як би нам це не було тяжело. Но пока с российской стороны я такого желания не вижу, потому что если Россия хочет выполнять Минск, тогда возникает вопрос, зачем на территории Украины держать 40 тысяч вооруженных до зубов российских террористов, танки, оружие и системы борьбы даже с самолетами. Потому что такая концентрация сил и такая концентрация техники, возникает вопрос, зачем Путин туда нагнал столько техники. В принципе, шансы на возобновление активных военных действий крайне высоки. И поэтому совместная задача всего свободного мира – остановить Россию и заставить ее выполнить Минское соглашение, под которым Россия подписалась.